Станом на 16:00 25 березня у Вінницькій області зареєстровано 27 підозр на коронавірусну хворобу COVID-19. Лабораторно уже підтверджено перший випадок COVID-19. У 23 випадках коронавірус не виявлено. Зразки матеріалів від трьох хворих ще досліджуються. Пацієнти з підозрою на COVID-19 перебувають в стаціонарному лікуванні в боксованих палатах під постійним медичним спостереженням. На даний час стан пацієнтів стабільний. Наразі визначені контактні особи, які самоізольовані та знаходяться під медико-санітарним наглядом. В Україні зареєстровано 113 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. На даний час в лікарнях області розгорнуто 524 інфекційних ліжок. При потребі кількість ліжок для лікування хворих на коронавірусну хворобу або з підозрою буде збільшена шляхом перепрофілювання інших ліжок або цілих медичних закладів, згідно плану. В інфекційних відділеннях, в боксованих палатах створені палати інтенсивної терапії, які забезпечені необхідним обладнанням. Інфекційні відділення лікарень забезпечені та постійно поповнюють запаси необхідних медикаментів, дезінфекційних та антисептичних засобів, засобів індивідуального захисту для медичних працівників та інших матеріальних ресурсів. Моніторинг їх забезпеченості проводиться щотижнево. Специфічної профілактики коронавірусної інфекції на сьогодні немає, не існує і специфічного лікування даної хвороби. Лікування симптоматичне, посиндромне. Попередити інфікування можна, тільки дотримуючись постійних правил, а це часто мити руки з водою з милом. Якщо немає такої можливості, використовувати антисептичний засіб. Уникати контакту з людьми, в яких є ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції. Не відвідувати місця великого скупчення людей. Зберігати певну дистанцію при спілкуванні. Утримуватись від поїздок. В черговий раз хочу наголосити, що самоізоляція – найбільш ефективний спосіб попередження та поширення інфекції. Це переконливо доводить досвід інших країн. Будьте свідомими, поважайте один одного, бережіть себе та своїх близьких. Дякую.